Розпочинається впровадження е, проєкту е, підвищення цілісності управління в Чернівецькій міській раді, так він гарно по науковому звучить. А фактично, за підтримки у, уряду Голландії, е, чиновників Чернівецької міської ради протягом майже року будуть е, вчити, як морально приймати правильні рішення, моральні рішення приймати, е, протидіяти корупції і вже та від, навіть на перших двох, скажімо так, днях, коли ми. Відпрацювали з експертами, як працює Чернівецька міська рада, ми вже побачили деякі проблемні наші зони. Ніхто ж не буде, я думаю, що ніхто не сумнівається, те, що і в підрозділах, і в, в місті, взагалі, в тій сфері компетенції, яка належить до управління міської ради, міського голови, такі явища є. І голландські нам експерти запевнили, що це процес достатньо тривалий. Тому що треба змінювати психологію чиновників, треба змінювати ті схеми, ті принципи роботи, які дозволяють зловживати. Відповідно, наступний рік у нас рік боротьби з корупцією. Я закликаю чернівчан в будь-який доступний для них спосіб звертатися як до правоохоронних органів, так і до мене, для того повідомляти про. Такі схеми про зловживання, про можливе отримання хабарів чиновниками міської ради. При міському голові буде створено, скажімо так, таку робочу групу, яка буде займатися саме розслідуванням, вивченням цих питань. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо суттєво скоротити ці ганебні явища в нашому місті. Це дуже непростий шлях, дуже відповідальний. Дуже багато стереотипів нам треба буде поламати, як чиновникам, так і громадянам міста, адже в будь-якому випадку в таких ситуаціях винними є двоє: І той, хто дає винагороду за якусь неправомірну дію, той, хто її отримує. Тому е, скоро приїдуть сюди експерти, навчання пройдуть всі керівники і майже всі працівники Чернівецької міської ради. Ну, це буде навіть не навчання, це буде така спільна робота по максимальному встановленню прозорості в прийнятті рішень Чернівецької міської ради.